Друзі, та всіх на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор, і мій гість сьогодні Сергій Кривонос, генерал-майор Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня всім, шановні, слава Україні. Героям слава. Отже, поки що не підтверджено, але є вже з російських телеграм-каналів повідомлені, що нібито сьогодні над Білгородською областю збито літак Су-27. Місцеві жителі повідомляють про потужний вибух, але чекаємо, звісно, офіційної інформації. Крім цього, ми знаємо, як часто ці літаки збиваються, падаються. Ну і, зокрема, називають дуже часто все таким єдиним способом, як нам трішечки перемогти ось цю перевагу повітрі ворога. На вашу думку, ось такі дії, наскільки вони є важливими, наскільки вони сьогодні потрібні і як допоможе це нам? Не погоджуюсь з вами абсолютно, що стосується єдиного способу цих дій. Те, про що ви говорите, це якраз дії на тактичному рівні, і це треба робити, і збивати російські літаки, це дуже треба. Але скажіть, будь ласка, краще зірвати завод, який випускає ці літаки, чи збивати літаки, які розкидані по аеродрому Російської Федерації? Звичайно, простіше зірвати аеродром. Однозначно. От вам якраз відповідь на ваше питання. А що треба робити? Треба не лоб в лоб битися і не збивати літаки по одному, а треба руйнувати економіку Російської Федерації. І сили і засоби для цього є. Тепер ще треба правильно розкласти, спланувати операції і виконати ці потужні удари по цим підприємствам, які забезпечують потреби Збройних сил Російської Федерації. І це стосується не тільки літаків, це стосується і снарядів, це стосується і виготовлення пороху, це стосується і виготовлення величезної кількості дронів, крилатих ракет. Це те, що б'є потім по українським містам і селам. Тому фронт дуже важливий. Але бавовна в глибокому тилу Російської Федерації значно важливіше, і спроможності у нас до того є. І треба нарощувати зусилля в цьому напрямку, причому достатньо такими потужними темпами. Щодо спроможностей, насправді, чи можна дійсно сьогодні порівняти? За 2 роки повномасштабного вторгнення, пам'ятаємо, як ми починали, не було взагалі з самого початку ось цих ударів по російській території. І зараз, наскільки ці темпи зростають, чи можна сказати, що можна було б зробити більше, якщо так, то за яких умов? Ну, будь-які ваші бажання завжди будуть спиратися в 3 фактори. Люди, гроші і час. Люди – це які спроможні виготовити певну продукцію, певні там безпілотні літальні апарати, не і в першу чергу ті, хто зможе сформулювати вимоги до цих безпілотних літальних апаратів. Потім хто це зробить, потім гроші, аби це зробити. І потім як це правильно спланувати, бо нанесення ударів з використанням БПЛА полягає також від ще додаткових певних факторів. Треба наносити удари тоді, коли тебе не чекають, і туди, там, де тебе не чекають. Тоді успіх буде 100%. Давайте поговоримо щодо сьогоднішніх перипетій на Заході, тому що, зокрема, пам'ятаємо тему, яку почав Макрон, це поки що обговорення можливості прислати свої війська НАТО в Україну. Звісно, не йшла мова про те, що вони будуть на нулі воювати. Після того пішла низка заяв, зокрема, пам'ятаємо, що і в Польщі напередодні зробили резонансну заяву, що війська НАТО вже відправлені. Президент Чехії виходить і каже, що присутність військ НАТО в Україні не буде порушувати міжнародні правила. На вашу думку, про що ця тема? Наскільки нам дійсно сьогодні важливий цей досвід? Ну і чи є це якоюсь такою відповіддю Кремлю, можливо, рискою, чи злякались там, скажімо так? Поки що рано казати про злякалися про Російську Федерацію, але це їх в певному моменті достатньо сильно дратує, а в певних моментах навіть і доводить до сказу. Так от, президент Франції може говорити про контингент тільки французьких збройних сил. Так само, як і чехи про Чехію, поляки про польські війська. Поки що керівник НАТО взагалі про цю тему нічого не говорить. Він тільки каже, що можливо колись щось. Що стосується лідерів, про яких політичних лідерів, про які ви сказали, то можливий варіант застосування певних підрозділів за 2 основними напрямками. Перше, це тренувальні місії на території України. І другий варіант, це який був для нас взагалі, знаєте, таким достатньо потужним підспір'ям, це використання спроможності протиповітряної оборони цих країн на території нашої країни.
вони можуть відправляти свої розрахунки, свої релокаційні комплекси на територію України і в загальній системі ППО оборони протиповітряної оборони України додавати і забезпечити надійне небо над українськими головами. Це такі варіанти, які достатньо спроможно і просто можна робити. Наскільки це може бути здійснено, з урахуванням те, про що стали зараз активно говорити, значить, процес пішов, і тепер вже завдання наших дипломатів, наших військових і наших політиків просуватися в прийнятті потрібних для них рішень для підтримки наших партнерів, які виявили ці бажання. Ще одне цікаве бажання партнерів, от, зокрема, звісно, тема Таурусів сьогодні не стихає. Неважливо, так, наскільки вони сьогодні би нам допомогли, але тут ця тема вже така стала принциповою, і сьогодні вже, от, зокрема, пропонують наші колеги, зокрема, Велика Британія, такий собі круговий обмін. Так, наприклад, вони беруть Тауруси Німеччини, а вони нам Storm Shadow. Але що цікаво, напередодні міністр закордонних справ Німеччини Олена Бербок, вона сказала, що може підтримати таку пропозицію, що в принципі не проти, але там є дійсно проблеми з опозицією Німеччини, які проти таких кроків. Насправді, в чому головна проблема ось цих Таурусів і цього, можливо, небажання дати щось комусь? Це дійсно вони чекають кроків від інших країн. Що стримує? Стримує якраз активна робота в інформаційному просторі проросійських сил в цих країнах. І якби українська діюча влада активізувала себе на стратегічних комунікаціях інформаційної війни в цих країнах і показувала правду російсько-української війни, і до кожного депутата намагалась би це донести, депутата їхніх країн, то я думаю, все було б значно краще на користь України, ніж безпосередньо зараз є. Тому про пасивність нас на інформаційному просторі неодноразово я казав на вашому каналі. На жаль, влада ще не покращила на потрібний рівень ситуацію, і якщо ви хочете, щоб нас чули, треба про це говорити. На жаль, ми глухонімі в цьому відношенні. Як це має сьогодні відбуватись? На яких рівнях про це мали би в першу чергу говорити? Тому що ми знаємо, дійсно, ви праві, Росія інформаційно працює досить потужно і не лише в Україні, по всьому світу. Вже обговорювали з вашими колегами цю тему неодноразово, можна подивитися попередні мої виступи. Але скажу так, якщо ви знаєте правила пропаганди, а перше правило пропаганди завжди каже, що правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. На жаль, ми ніколи не були першими в інформаційному просторі, ми завжди виправдовуємося, а в своїй більшості навіть не виправдовуємося, мовчимо. І це величезна проблема. Якщо ми хочемо достучатися до розуму сердець країн, народу тих країн, які нас підтримують, ми мусимо бути активними у цьому ефірі. Хоча б на кожному каналі основних, я кажу, взяти основні канали європейських країн і країн Америки, хоча б 5 хвилин на день український журналіст на мові тієї країни, про яку ми там говоримо, давав інформацію про реалії російсько-української війни, ситуація покращилася. Якби ще додатково 5 хвилин, хоча б раз на тиждень ми показували вбитих, змордованих, сплюндрованих, розтерзаних українських жінок і дітей, я думаю, ситуація б ще покращилась. Якби фотографії загиблих діточок в Одесі на минулому тижні показували по 7 каналам, то і сприйняття було зовсім інше, розумієте? Ми мовчимо, а росіяни брешуть і маніпулюють європейським суспільством, а ми взагалі мовчимо. От у чому проблема. Ми не боремося за розуми серця тих народів, які нас могли б підтримати. Ще одна важлива тема – це дійсно підтримка, і сьогодні Штати, навколо них багато уваги. Виходить, зокрема, от напередодні директор ЦРУ Вільям Бернс, він каже, що Україна без допомоги Штатів втратить значні позиції на полі бою. Ну, зокрема, ми бачимо Авдіївку. Також він каже, що в українців дійсно не вичерпалась мужність, стійкість, але в них немає боєприпасів, вони закінчуються, а в нас закінчується час. Нібито з однієї сторони розуміють у Штатах, з іншої сторони. Це все ж таки політика, пане Сергію, так? Це їхні передвиборчі різні моменти. Як ми можемо сьогодні вплинути на цей процес? Я спілкувався не так давно з людьми, які повернулися в Сполучені Штати українцями високого рівня.
І вони також підкреслюють повну пустоту в інформаційному американському просторі, що стосується України. І достатньо активну роботу російських проросійських сил. Ось вам вся відповідь. Те, що ми втрачаємо в Європі, з тим же успіхом ми втрачаємо в Сполучених Штатах. З урахуванням можна сказати, що у них там почалися президентські перегони, їм не до нас. Не до нас, бо ми про це не говоримо. Не до нас, коли пані посол займається кулінарним бізнесом, замість того, щоб підняти втрачене нею ж питання ленд-лізу. Бо питання ленд-лізу втрачено в першу чергу з боку бездіяльності української влади і на дипломатичному, і на політичному фронті. Американці були готові і далі готові працювати в цьому напрямку, але це треба піднімати питання і активізувати. Ми про це мовчимо. Ти все. Тому задаю питання, ми точно хочемо перемогти в цій війні, що стосується влади? Що саме вони роблять, щоб ми могли перемогти в цій війні? Чому досі ніхто не поніс відповідальність за ті обіцянки, які розповідали, що війна закінчиться за 2-3 місяці? Пам'ятаєте, активно 22-й рік. Саме влада сформувала сприйняття цієї війни, як, знаєте, якийсь такий переможний похід, не більше, не менше. І потім, коли 23-й рік настав, якраз оце радісне рожеве покриття сповзло, бо держава в розумінні влада і економіка нічого не зробила, аби покращити ситуацію по забезпеченню потреб Збройних сил України. Тому те, що ми маємо зараз, це в результаті отієї бездіяльності і самозакоханості, і самозаколисання, що ми вже перемогли і нам нічого не треба, і нам всі винні. Насправді все з точністю навпаки. Нам точно ніхто нічого не винен і за нас, крім нас, ніхто воювати не буде. Тепер от випливає наступне, що ж тоді на полі бою, так, сьогодні? Зокрема, ви також маєте спілкування з багатьма бійцями, я впевнена. Зараз відбувають атаки на багатьох напрямках, вдається, але Росія сьогодні не зупиняється. Казали в Гурі, що нібито там так має видихнутись армія Росії десь березень-квітень, але поки що бачимо, немає таких перспектив. На вашу думку, чого чекати найближчим часом, якщо буде все як зараз? Я не коментую якісь там прогнози незрозумілих організацій. З повагою відношусь до тих, хто там працює реально в її лавах на фронті, глибокому тилу ворога. Але коли це люди, які від розвідки далекі починають коментувати певні речі як розвідники, це становиться смішно. І я тоді зразу згадую про закінчення ракет в Російській Федерації, те, що нам представники ГУРу вішали Локшину восени 22-го року. Пам'ятаєте? Була така ситуація. Таких прикладів багато. Так само, як і кава, яку ви хотіли попити на набережні в Ялті. І багато таких прикладів. Тому для нас треба зрозуміти, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, нам треба багато ще чого зробити всередині нашої країни. Раз. По-друге, спроможності росіян – це дуже добре. От які наші спроможності по зменшенню спроможності росіян? І питання не в багнетних боях на передньому краї, хоча це дуже важливо, а питання, що ми робимо, що стосується підготовки навчених, мотивованих мобілізаційних ресурсів всередині нашої країни, ще до того моменту, як вони прийшли до лав Збройних сил. Що ми робимо з нашою економікою? Скажіть, чому досі не підписано мобілізаційний план і підприємства України не отримали завдання мобілізаційні по випуску продукції по забезпеченню потреб Збройних сил? Чому не з 22-го року і не з 20-го, як то воно мусило б бути? Чому тільки в листопаді, 30 листопада минулого року, президент підняв питання про фортифікаційне обладнання території України? Чому? Це не професійність чи не бажання займатися чим, чи не розуміння, що саме вони роблять? Тому от якраз питання не до тих, хто нам щось винен, нам ніхто нічого не винен. Питання до нас самих. Чому ми спокійно дивимося на те, що влада в певних моментах не займається виконанням своїх функціональних обов'язків? У нас Верховна Рада зараз в черговий раз відтягує розгляд питань нового законопроекту про мобілізацію. А можливо, вони б розглянули, чому не виконується існуючий закон про мобілізацію? Чому економіка України не переведена на функціонування в умовах особливого періоду? І таких слов «чому» достатньо багато. І це якраз знов-таки питання до влади. Чому люди, які представляють цю владу на різних посадах, в різних структурах, не хочуть перемогти в цій війні?
чому вони не займаються виконанням своїх службових обов'язків на добру або відмінну оцінку. І знову ж таки, тоді, а що тоді на полі бою сьогодні бачите ви, зокрема, насправді, як сьогодні нашим хлопцям, тому що, зокрема, я вже чула думки, зокрема, був Мирослав Гай, здається, на ефірі, і він казав, що, ну, насправді, сьогодні треба думати про переговори. Як думаєте, сьогодні важливо про це говорити і загалом таку ідею підтримувати? Я не чув, що казав Мирослав Гай, мені важко коментувати те, що я не бачив і не чув. Зрозуміло. А з ваших слів я не буду його коментувати. А що стосується взагалі, влада в певних моментах намагається підштовхнути не тільки влади, і певні проросійські і західні СМІ намагаються також підштовхувати Україну до, знаєте, сприйняття перемовин з ворогом. З моєї точки зору, як військового, з певним досвідом, я скажу так, що для нас перемовини з ворогом смертельно небезпечні, бо ворог за рахунок цієї передишки, цих перемовин, зможе накопичити знов ресурси і, незважаючи на якісь там обіцянки, якісь там договори, потім знов почати наступ на Україну, але значно більшою кількістю сил і засобів. А ми в цей час не встигнемо відновити економіку. Тому, якщо і сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією, це лише після того, як ми зруйнуємо повністю їхній оборонно-промисловий комплекс і повністю їхній нафтогазопромисловий комплекс. Коли Росія не зможе заробляти гроші і забезпечувати свою армію за рахунок продажу нафти і газу. Важливо сьогодні, звісно, це оборона. І напередодні також була ставка Верховного головнокомандувача, і йшлося також у звіті прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про темпи зведення ось нових оборонних рубежів. Кажуть, що захист у три смуги завдовжки 2000 кілометрів – це масштабне завдання, і зараз темпи хороші. Насправді, про оборонні рубежі дуже багато було інформації, зокрема, після взяття Авдіївки, пам'ятаю, Юрій Бутусов писав, що не було там лінії оборони, і це також було великою проблемою. Паралельно, звісно, є думки, що все нормально, все було, інакше би так довго росіяни не захоплювали Авдіївку. Все ж таки, стан нашої оборони, що можна було би покращити, і чи дійсно ви дотримуєтесь думки, що все ж таки неналежним чином вона була створена? Питання, що стосується оборони Авдіївки, оборонних споруд в Авдіївці, то будувались вони не рік і не два роки назад, вони будувалися значно раніше. І ворог зміг захопити Авдіївку не тому, що він подолав наші фортифікаційні споруди, подолав нашу лінію оборони, тому що дико, достатньо дико і бездарно прокололась наша розвідка, яка не врахувала спроможності ворога по використанню підземних комунікацій під Авдіївкою. Оце питання номер один. Що стосується інших фортифікаційних споруд, ви правильно сказали, що не одна тисяча кілометрів російсько-український фронт, і цю всю лінію треба покривати і не однією, і не двома, і не трьома лініями оборони. На певних небезпечних напрямках ще й 4, 5, 6. Особливо, що стосується оборони таких потужних міст, як Харків, Запоріжжя, які є для нас критично важливими. На війні ніколи не буває багато снарядів, ніколи не буває багато підготовлених людей, так само ніколи не буває багато фортифікаційних споруд. Процес почався дуже запізно, на жаль, влада абсолютно не хотіла цим займатися. І наразі влада починає розповідати, що там процес іде. На певних ділянках так, і мої побратими це підтверджують, але на певних ділянках нічого нема. І саме головне в мене питання номер один. Бо за кожною помилкою стоїть прізвище ім'я по батькові. Хто в нашій країні відповідає на рівні тих 5-6 потужних менеджерів, як казав Володимир Зеленський, які допомагають йому керувати Україну, хто відповідає за ці процеси, що стосуються фортифікаційного обладнання? Я поки що не бачу. Я хочу знати ту людину, яка керує цими процесами, і я і мільйони українців хочу задавати питання цій людині. Чому саме так повільно чи не повільно це буде робитися? От коли ми будемо знати конкретику, хто за це відповідає, тоді можна більш конкретно і питати, тоді можна вже і розуміти, чи забезпечимо ми в потрібному обсязі ці процеси, чи ні. Бо один з таких принципів цієї влади – це коли вони обезлічують безпосередньо цю війну і цю відповідальність. У нас в 22-му році воював тільки Притула, пес-патрони Зеленський.
В 23-му взагалі ніхто не воював, в 24-му ніхто не воює. Назвіть мої прізвища тих українських героїв, які знає вся країна. Я знаю, але в засобах масової інформації я не бачу їх. Про них нічого не говорять. Так само і відповідальності тих людей, які мусили піднімати рівень національної безпеки і оборони, також нікого нема. З кого питати? Це тільки з президента? Ну, давайте будемо задавати президенту питання. Чому в певних моментах такі потужні проколи в цьому напрямку? Нема конкретики, нема уособлення тих, хто за це відповідає. Знов таки ж влада працює так, та це якось, може, воно пройде, якось розсесеться, можливо, влада зможе інформаційно збити іншим якимось інформаційним посилам цю інформацію. Тому проблем багато, і ми мусимо задавати питання, незручні питання. Вони не про російські ІПСО, як кажуть наші влади, про російські ІПСО, коли вони вішали устами Арестовича, Подоляка та інших в 22-му році, що ми вже перемогли і воюють проти нас, там якась слабенька армія, слабенька країна з слабенькими можливостями. Оце було точно на користь Російської Федерації. І саме ці люди мусять нести відповідальність за те потякання, яке вони робили для українських громадян. Якщо говорити про те, хто відповідає, зокрема, за оборону, пам'ятаємо, що коли звільнили Залужного і призначили Сирського, Зеленський казав, що тепер, зокрема, Сирський буде відповідати за ось ті самі і оборонні рубежі, і за те, як далі буде будуватись наша оборона. Насправді, це правильним сьогодні є, чи це має бути якось по-іншому? Тим більше, що цікаво, після того, як взяли Авдіївку, журналісти проекту «Наші гроші» звертали увагу, що дуже багато на сайті «Прозоро» з'явилось укладених договорів, тендери. Тобто ми розуміємо, що сьогодні оборонами займаються якісь окремі компанії. Як це загалом мало би бути по факту? По факту ми бачимо, що бардак і бардак, і ще раз бардак. А якщо ми бачимо, що цивільна влада не справляється з цим виконанням цих завдань, хоча це функціонал військово-цивільних адміністрацій, то тоді простіше зробити ту техніку, яка є в наявності, і люди, які на цій техніці працюють, створити з них додаткові військові частини, підрозділи інженерних військ, і саме вони тоді вже під керівництвом військових будуть ці процеси здійснювати. Бо за рахунок того, що де та чітка межа між відповідальністю військових і відповідальністю цивільних. І в існуючих документах ви не побачите. Тому якщо цивільні не справляються, вони реально не справляються, вони саме вони провалили фортифікаційне обладнання території України, тоді віддайте всю відповідальність Верховному Головнокомандуючому, і тоді вже безпосередньо будуть робити. І це тоді стане на свої місця. Бо це тут військові, тут цивільні, а де починається, де закінчується, це величезне питання. Тому давайте безпосередньо тоді зробимо, можливо, воно не дуже популярне, але буде достатньо ефективне і простіше. До мобілізації ми так трішки з вами цю тему вже зачепили, але тут дуже така одна пропозиція була, яка такий викликала резонанс. Зокрема, вже є дуже багато реакцій наших військових. Писав Олексій Гончаренко, народний депутат, що окремі категорії осіб в Україні можуть отримати бронювання, зокрема ті, хто заробляє від 35 тисяч гривень. В третій штурмовій вже на цю ініціативу також відреагували, але вони сказали: друзі, ну ви підтримуєте ідею війни для бідних, і розкритикували її. Як взагалі, як думаєте, могла така ідея з'явитись, так, для тих, хто отримує більше, не воювати? Наскільки це дійсно може бути справедливим? Про справедливість мова поки не йде, бо влада намагається вирішити прийняттям закону, нового закону, питання своєї популярності і своєї безпеки, і аби прикрити свою дупу, не більше, не менше, і щоб ця їхня дупа раптом не з'явилася в окопі на фронті. Тому вони пишуть закони, які потрібні їм, а не які потрібні для українського, потрібні для українського народу, для національної безпеки України. Все дуже просто. Якби їхні діти або їхні родичі воювали на фронті, то і закони приймалися значно швидше і значно ефективніше. І питання, знов таки ж підкреслюю, не в створенні нових законів. Вони можуть написати ще сотні нових законів. Якщо вони виконують реально нинішні існуючі, то навіщо писати нові? Може, простіше виконувати існуючі, тоді питання відпадуть.
І ще важливо, що робить сьогодні Росія? Бачимо зараз кадри, постять масово за воєнкори, так звані, що Кирієнко з адміністрації президента Путіна, Пуширін зараз в тимчасово окупованій Авдіївці вже, вони розповідають, що їх там люди просять привезти якусь гуманітарну допомогу. Ну, все в традиції пропагандистів. Ось такі історії, робота російської влади, зокрема, так, ну, по-перше, ми не бачимо Путіна, звісно, на принаймні так немає фейкових новин, що він на передовій, але намагається також. Ми бачимо піаритись. Можна говорити, що ось багато дій сьогодні, які також у військовому плані, воно робляться під вибори Путіна. І чи можна дійсно говорити про те, що після виборів щось може змінитися, зокрема і на полі бою? Мені б хотілося, щоб ми не говорили про дії Путіна. Бо коли ви розповідаєте про дії Путіна, відволікаєте український народ від бездіяльності української влади, то якраз саме ви зараз такими питаннями допомагаєте нашому ворогу. От краще б задавати питання, чому наша влада не робить нічого активно і швидко на користь української безпеки. Пробачте за таку, може, достатньо жорстку конкретику, але між тим, давайте не будемо дивитися, що робить там Путін. Мені менше всього цікаво. Є люди, які за це відповідають, які відслідковують, які могли б безпосередньо цим зайнятися. Мене цікавить, яким чином ми всередині країни будемо змінювати себе і наше керівництво. Ось що важливіше для нас наразі, а не дії Путіна в Авдіївці чи там, чи в Криму ще десь. У нас достатньо величезна кількість проблем, які влада, українська влада, поки що не вирішує в потрібному напрямку. Пробачте, але так. Зрозуміло, цілком, так, я зрозуміла вашу думку. Щодо загалом, так, от ми зараз знову так переходимо плавно в тему інформаційної війни. Зараз, зокрема, як казали в ГУР, Росія буде працювати над тим, щоб розповідати, що наш президент нелегітимний, тому що мали бути вибори, але не відбулись через те, що сьогодні війна в країні. От, зокрема, наскільки тут може вдатися Росії підірвати нас зсередини, і що має зробити українська влада? У нас є конституція, у нас є усі права, щоб це дійсно Зеленський залишався президентом, але як це має бути врегульовано, щоб не змогла Росія використати цей період проти нас? Ну, якраз от питання номер один – це наявність нашого Конституційного суду, який визначає ці всі такі достатньо гострі і спірні питання. І ці судді якраз і існують за рахунок утримання українським народом, і вони саме мусять приймати такі потрібні рішення і робити ці роз'яснення. Не ТЦК, це виборча комісія, це не інше, а безпосередньо Верховний Конституційний суд. Тому я думаю, що почекаємо тих відповідей, які ми хотіли почути, хоч будь-яких відповідей. А що стосується намагання розхитати владу, влада каже, що розхитується ситуація російськими ІПСО, якщо влада мовчить, якщо влада нічого не говорить з власним народом, то якраз і росіяни чітко і швидко заповнюють ту нишу. І потім питання, які з'являються у будь-яких українців, вони зрозумілі, і якщо мовчиш ти, то заговорять завжди до тебе. Знов таки ж ми програємо в цьому напрямку, не ми, а влада. Але ми, це значить країна, якраз за рахунок того великої прірви між українським народом і українською владою, і з'являються такі спроможності росіян розхитувати ситуацію всередині країни. Якщо сьогодні згадувати слова росіян і багатьох політиків, в них в голові сьогодні це Одеса, руський город, Павторівна, Харків і тому подібне. В них, звісно, це є в мріях. То недавно також ми бачили інформацію, активно розповсюджували російські телеграм-канали, що загалом будуть на південь наступати, і спростовували цю інформацію. Тим часом бачимо, що в Білорусі підвищена бойова готовність, каже Лукашенко. Сьогодні, як думаєте, готові ми до чогось більш масштабного, і чи може Росія своєю чергою дійсно спробувати піти на якесь велике місто ще раз або на нове місто? Ну, бажання росіян завжди будуть спиратися на спроможності їхньої економіки і їхнього мобілізаційного резерву. Але ще вони будуть розбиватися про нашу спроможність надати удари своєчасно по російській економіці, про їхнім по підприємствам, які, скажімо, помножили б на нуль їхні спроможності по забезпеченню потреб Збройних сил Російської Федерації. Тому повертаємось не до росіян, повертаємось до себе. Хочемо перемогти в цій війні. Треба руйнувати нафтогазопромисловий комплекс Росії. За рахунок продажу нафти і газу вони заробляють гроші і цими грошима забезпечують потреби Збройних сил Російської Федерації. Хочемо перемогти,
бої на фронті дуже важливі, але наразі, і я вже не перший рік про це кажу, і влада, на жаль, не чує, не ставить завдання потрібним спецслужбам. Завдання номер один – руйнування економіки Росії. Це завдання номер один, яке ми мусимо робити дуже потужно. І тоді спроможність росіян по наступу на ті міста, які ви перерахували, будуть значно меншими, а в певних моментах вони взагалі потім помножаться на нуль і залишаться просто дитячими мріями пана Путіна. Пане Сергію, буду дякувати вам. Дякую вам. Сподіваюсь, мої відповіді були для певних людей цікаві. Для ботів вони були достатньо критичними. Зараз вони почнуть активно опрацьовувати протидію проти громадян України на користь Російської Федерації. Сергій Кривонос, генерал-майор ЗСУ, дякую вам. Ну, друзі, закликаю вас ставити вподобайки, писати ваші коментарі, важлива ваша думка. Ну і, звісно, бережіть себе кожен.